я, напевно, ніколи в житті ще за годину про весь машин-лернінг не розказував. Тому я сподіваюся, що от купа тем все було в короткий проміжок часу, і що це було більш-менш зрозуміло, і принаймні тої обмеженої інформації, яка по цьому всьому була, буде достатньо для того, щоб застосувати це для аналізу реального тексту, для NLP-задач. От, чим ми насправді зараз і займемося? Я обіцяв, можливо, хто читав опис івенту, хто не читав, що не буду підходити з такої точки зору, що давайте юзати Deep Learning для всього, а покажу реально, як виглядає класичний підхід. Тому що Deep Learning, він має таку свою специфіку, що, по-перше, треба все-таки мати ті величезні датасети, їх може бути затратно збирати, а для бізнесу може бути занадто затратно тратити довгий час на підготовку складної моделі, на підготовку складних даних, а вигідніше мати швидко і простий бейзлайн. І от швидко і простий бейзлайн реалістичніше зробити класичними методами, ніж діплернінгом. А вже коли бейзлайн покаже достатньо хороший перформанс, і бізнес побачить, що є сенс рухатись далі, тоді можна, наприклад, рухатись до діплернінг задач, до діплернінгу. Версії тієї самої задачі. Тому я так трошки зачеплю, як виглядало до появи діплернінгу ці всі задачі, і відповідно розглянемо діплернінг аналог, як тепер це робиться і яка є передовий стан науки в цьому плані. Значить, як виглядає класичний NLP-пайплайн? Тобто, припустимо, нам треба зробити сумаризацію тексту, тобто отримати довгий кусок тексту чи книжку і видати якесь summary. Ота велика кількість задач із easy і medium категорії, вона буде виступати часто як проміжними ланками в кінцевій задачі. Тобто перед тим, як робити summary тексту, нам треба зрозуміти слова із цього тексту, треба зрозуміти граматику цього тексту. Відповідно, ми в класичному пайплайні та й робимо, що ми нарізаємо спочатку текст на куски, тобто уявимо, що ми отримали, не знаю, там, чи з веб-реквеста, отримали HTML-ку із текстом поста, який нам треба сумаризувати, наприклад. Запустили який-небудь Beautiful Soup на Python, вичленили із того тексту, забрали з нього HTML-теги, лишили з нього самий текст. Тепер нам треба, власне, приступити до задачі summarization. Нарізаємо текст на куски, тобто текст треба побити на речення. Це, знову ж таки, не особливо тривіальна задача побити на речення, тому що якщо ми просто візьмемо і сплітнемо стрічку по крапці, ми можемо бути неправі, тому що в нас можуть бути дроби з крапками, можуть бути три крапки, як граматична конструкція, може бути пряма мова, що хтось говорить всередині речення. І, відповідно, навіть те, як ділити текст на речення, є нетривіальною задачею. Це так само може бути задача машин-лернінгу, що ми маємо певну ймовірність, що в цій точці треба розривати речення, а не в інакшій. Тобто, чи його можна ділити по знаку питання, а то може бути насправді не кінець речення, можна ділити по крапці, це може бути дріб або якась назва фірми, яка містить крапку в своїй назві. Тому саме неочевидна задача. Окей, нарізали ми на речення текст на речення, тепер треба речення нарізати на слова. Нарізати на слова, як виявилось, теж не особливо тривіальна задача, тому що у нас може бути задача на identity recognition, припустимо, або задача виокремлення фактів по якійсь компанії. І якщо от взяти, що от ми наріжемо, наприклад, по спейсу текст речення на слова, тобто по пробілу просто поділимо слова, у нас може бути такий випадок, що є місто, наприклад, Балтімор, є газета Baltimore Daily, і є футбольна команда цієї газети Baltimore Daily Tigers. І відповідно, в залежності від того, чи ми охопимо одне слово, чи два слова, чи три слова, ми можемо говорити про різні абсолютно речі. Привіт, неоднозначність людської мови. Тому одною із етапів нарізки речення на слова може бути ще якраз модель, яка об'єднує слова в більш внятні сутності. Тобто, наприклад, Сан-Франциско не має сенсу ділити на слово «сан» і на слово «Франциско», тому що це є одна лексема в нашому реченні, одна цілісна річ, яка несе одне значення. Відповідно, Франкфурт на Майні. Ну, ви зрозуміли ідею, що може бути комбіновані слова, які насправді треба розглядати вкупі, а не окремо. Добре, припустимо, поділили ми речення на текст і на слова. Текст на речення і на слова. Тепер треба для того, щоб зробити граматичний парсинг цього речення, треба повиділяти частини мови. Тут виступає ще одна машин-лернінг задача, як post-tagging, part-of-speech-tagging. Тобто ми маємо
маючи слово, маючи якісь фічі, наприклад, які слова знаходяться навколо цього слова, чи є якісь розділові знаки перед цим словом, ми маємо зробити, по суті, багатокласову класифікацію. От я вже буду оперувати термінами machine learning трошки. Ми маємо задачу багатокласової класифікації. Маючи конкретне слово, не говорячи зараз про репрезентацію фічами цього слова, а умовно, маючи фічі якогось слова, нам треба сказати, чи це слово іменник, чи дієслово, чи прислівник, чи прикметник, чи числівник і так далі. Тобто зробити умовно багатокласову класифікацію десь так на штук 20 класів. Ми знаємо, що для цього вже є Softmax. Можна на якомусь датасеті з розміченими частинами мовами натренувати Softmax класифікатор, наприклад, і він нам буде вміти передбачати part of speech теги для тексту. Тобто це ми вже методами machine learning, це вже в принципі досяжно, що ми навчились на якомусь тексті з розміченими частинами мовами, натренували, наприклад, нейронну мережу, в якій останній леєр має 20 нейронів. І відповідно ця нейронна мережа нам вміє класифікувати слово на 20 різних частин мови. Вона може казати, що я найбільше впевнена, що це слово – це є, наприклад, прислівник. Ось. Так само, в залежності від задачі, може ще застосовуватися така додаткова операція, як стемінг. Якщо ми, наприклад, пробуємо з'ясувати, про що йдеться в тексті, в нас можуть бути сюрпризи із такою мовою, як українська та й навіть англійська, що в нас різні слова мають одне і те саме значення, але різні відмінки. Тобто, наприклад, там, якщо ми візьмемо слово «логіка», в нас може бути слово «логікою», «логіками», «логіки», «логіку», тобто різні відмінки, однина, множина, різні словоформи. Тому для того, щоб в класичному так NLP, для того, щоб звести оці от форми до більш одної загальної, використовується або лематизація, або стемінг. Тобто лематизація – це трошки лагідніший варіант, коли ми слово зводимо до якоїсь базової форми. Тобто, наприклад, дієслово «зробив» ми зводимо до слова «робити». Тобто зводимо до самої базової форми. Тобто іменники до називного відмінка однини, дієслова до інфінітиву. Тобто зводимо різні відмінкові родові форми до якоїсь базової форми. Так, аби в нас модель бачила слово логіка як одне слово, а не як 20 різних слів логіка з одним і тим самим значенням, але різним написанням. Лематизація, відповідно, може використовувати для того, щоб це зробити, треба дійсно мати якийсь словник мови. Тобто словник, який каже, що, наприклад, для слова «зробив» інфінітивом буде «робити», для слова «логікою» базова форма буде «логіка». Відповідно, для класичному NLP часто застосовуються всякі лексичні банки. Тобто, наприклад, готовий великий датасет, зібраний якимись ресерчерами, готовий публічний датасет слів, який містить мапінг з кожної відмінкової форми в базову форму. Тобто це, наприклад, от Lematization Dictionary, таке навіть я бачив для української мови, є волонтери, які таке розробили. На GitHub є такий словник навіть. Лематизацію навіть для української можна робити. Стемінг – це трохи агресивніша тактика. Це алгоритм, який, не знаючи словника мови, не маючи конкретного словника всіх лексем мови, він може з певною точністю просто повідкидати зайві слова. Тобто можна собі так по-простому уявити, що стемінг – це як лематизація, але більш агресивна, не маючи словника мови, і таке, що приводить до достатньо хорошого результату. Тобто стемінг – це просто конкретний алгоритм, який умовно каже, що якщо закінчується, наприклад, англійське слово закінчується на ing, ми відкидаємо ing. Якщо англійській мові починається на префікс an, ми відкидаємо an. Тобто він агресивно просто відрізає різні частини мови так, щоб лишити якесь поняття кореня цього слова. Де в стемінгу деколи після відрізання слово лишається нормальним, адекватним словом, деколи після стемінгу слово коцається, що від нього лишається тільки кусок кореня, і такого слова реально немає в мові. Але для задач, щоб, типу, згодувати це слово якомусь класифікатору, воно підходить. Далі, коли ми нарізали, значить, наші речення на токени, на речення і лексеми, розмітили, які в них є частини мови, можна приступати до граматичного розуміння цього тексту. Тобто ми робимо парсинг. Тобто результат ми маємо просто ліст слів. В результаті парсингу ми з цього ліста отримуємо дерево.
типу, відповідно, ми маємо, що, наприклад, в корені дерева є сентенс, я от покажу згодом прикольні картинки, що в корені дерева є сентенс, сентенс ділиться на підметову частину, присудкову частину, підметова частина ділиться відповідно на свої кусочки. Тобто ми, задача парсингу, що ми із списку токенів отримаємо деревинне представлення речення, яке нам може дати розуміння, що якісь слова залежать від інших слів, або якась конструкція залежить від іншої конструкції. Це може нам вплинути на те, як ми будемо розбирати значення цього речення. Семантик, значить, тут же Coreference Resolution, Word Sentence Aggregation. Coreference Resolution – це коли ми от маємо, наприклад, маємо речення, я от багато буду прикладів наводити з «Гри престолів», наприклад, ми маємо речення «Джон Сноу», щоб спойлер не зробити, ладно, «Джон Сноу був бастардом і його відправили на стіну». І відповідно, коли ми натикаємось на текст, бачимо слово «Джон Сноу», згодом йдемо по реченню, бачимо «його». Що таке «його»? Тобто, наприклад, або, наприклад, можемо мати складніше речення, наприклад, Джон Сноу був бастардом, і його батько Нед Старк його відправив на стіну. До кого відноситься його? До Джона Сноу чи до Неда Старка? То, відповідно, Coreference Resolution – це, власне, resolution, до чого відносяться оці от займенники. Типу, коли ми говоримо він, вона, воно, йому, то до кого конкретного його, до якої конкретної її відноситься оцей займенник. Ну і Word Sentence Ambiguation – це якщо у нас є два слова, які там пишуться однаково, але можуть мати різні значення, це приведення, визначення конкретного значення цього слова. Ну і discourse processing – це те, що нам потрібно робити там, в високорівневій задачі. Чи це sentiment analysis, визначати позитивність чи негативність цього тексту. Тобто ми, наприклад, збудували дерево граматичне, ми тепер можемо відмічати тепер слова-макери, тобто класичному NLP sentiment analysis – це ми нарізали, розпарсили, зробили граматичне дерево, і ми маємо якийсь словник слів-індикаторів. Тобто якщо хтось каже, якщо є слово погано, не сподобалось, незадоволений, то ми, відповідно, відмічаємо десь на листках оцього дерева, де ми побачили слова маркери, і, відповідно, йдемо вверх по дереву, бачимо, як ці слова в нас схлопуються в загальне значення. Тобто ми маємо якісь слова «сподобалось», «прикольно», в інших кусках дерева бачимо слова «погано», «не сподобалось», «я розлючений», і, відповідно, йдучи по дереву, за якоюсь логікою, це може бути кастомні правила, написані і в ZNL з логікою, ми можемо йти і, відповідно, з конкретних слів-маркерів прийти до загального розуміння, чи є це речення позитивним чи негативним. Ну, от, власне, в класичному от NLP, чи це задачі сентимент-аналізу, чи задачі машинного перекладу, власне, великий кусок – це оці самописні правила. Тобто, реально, знову ж таки, десятиліття ресерчерів, які аналізували величезні датасети із великою кількістю різних речень, і дивилися, ага, в цих реченнях є щось спільне, в цих реченнях є щось спільне. Давайте ми напишемо таке правило, що якщо є слово «розлючений» і перед ним немає частки «не», то значить це є негативний сентимент. Якщо є розлючений і перед ним є частка «не», це позитивний сентимент, бо не розлючений – це насправді задоволений. Тобто таких от реально класичний NLP може містити багато таких самописних правил, відповідно старі machine translation програмні продукти, от хто пам'ятає перші машинні перекладачі, це величезні такі монструозні масиви коду, тобто маса коду, складна логіка аплікації, величезна кількість самописних правил по ІВЗНЛС логіці, по часткових випадках, які десь бачили ресерчери в конкретних текстах. Але є недолік, що на кожне самописне правило знайдеться якийсь хитрий контрприклад, який це самописне правило порве. І от ми побачимо, як згодом Deep Learning адресує таку задачу, як він допомагає уникнути самописних правил і добитись навіть superhuman performance на деяких задачах. Ось, то, що я казав, значить, часто ці задачі використовують певні банки, лексичні банки, доступні датасети. Тобто, наприклад, WordNet, це може бути датасет, який використовується для аналізу онтології. Тобто, це реально датасет, який містить спорідненість слів. Тобто, він може, наприклад, містити інформацію, що ящірка – це вид земноводного, а земноводне – це вид тварини, а тварина – це вид живої істоти. Тобто, такі якісь онтологічні дерева,
які укладені на смак якихось конкретних ресерчерів. Тобто може бути реально якийсь такий контрприклад, що в Wordnet-і слова лежать в різних піддеревах, але вони реально в рамках якоїсь задачі можуть бути близькі за змістом. Тобто Wordnet – це, власне, такий є великий датасет з розміченими словами, типу, хто є під видом кого. Тобто якийсь такий таксономічний розклад всіх слів в мові на дерево. Типу, хто на кого подібний, хто від кого походить. Тобто от уявимо собі деревовидний словник всієї мови. Пентрібанк – це, наприклад, такий датасет, який містить купу граматичних дерев. Тобто от класифікатори, які вчаться парсити тексти, їх тренують на Трібанку. Тобто Трібанк – це датасет із великою кількістю речень, він, по-моєму, навіть платний, повна версія цього датасету, з великою кількістю речень, де для кожного речення вказана правильна відповідь, як це речення парситься в граматичне дерево. Бо, власне, парсинг – це, от хто, до речі, або читав Dragon Book, або колись писав компілятор, або знає, як компілятори працюють. О, прикольно. Трошки є десь, десята частина, може. От, тобто, знаєте, що, в принципі, машинна мова програмування, вона належить до класу контексту незалежних мов. Тобто, те, як інтерпретувати конкретні слова, граматично не залежить від контексту. А от людська мова, вона є на рівень складності вищий, вона є контекстно залежна. Тобто, конкретні слова із контексту можуть впливати на те, як інтерпретувати середнє слово. І от відповідно тому, якщо ми маємо задачу розпарсити, наприклад, ми пишемо компілятор і хочемо розпарсити кусок коду на Java, то нам достатньо закинути граматичні правила в який-небудь антлер, в якийсь граматичний парсер, який вміє працювати з context-free language, і він нам видасть синтаксичний парсинг цього куска коду на Java. З людською мовою ми такого зробити не можемо, тому що вона є контекстно залежна. Це, відповідно, по рівню складності вище, ніж мова програмування. Для людської мови немає конкретно визначених жорстких граматик, за якими мова працює. Тобто ми не можемо просто взяти в форматі Бакуса Наура розписати українську мову чи англійську мову. Тому є проблема, що розпарсити може бути мільйон, в буквальному сенсі, мільйон способів розпарсити одне і те саме речення. Тобто з того самого речення збудувати мільйон різних парс-дерев, які будуть всі валідні. І невідомо, хто із них правильніший. Тому це парсинг – це так само задача машинного навчання, в якій, по суті, яку ми можемо так само вчити на певному тренувальному датасеті, як парсити речення. Тобто це все, що ми говорили, part of speech tagging, name identity recognition, нарізка тексту на речення, нарізка речень на слова, це все задачі машинного навчання, це все можуть бути класифікатори, які вчаться виконувати оцю от задачу. І класичний NLP – це такий каскад оцих от задач. Тобто ми один класифікатор поверх іншого класифікатора, поверх іншого класифікатора, поверх іншого. І такий от каскад окремих аплікацій нас якимось чином підштовхують до кінцевої цілі, якої ми хочемо добитись, чи то machine translation, чи то summarization. Ось. Як виглядає? Значить, я от накидав найпростіша ліба, з якої можна почати бавитися з цими штуками, це NLTK на Python. Значить, вона мало того, що ліба, яка реалізує цю логіку, вона ще й має купу натренованих готових датасетів, які можна просто методом download взяти і скачати. Тобто я от беру, просто імпортую NLTK, кажу NLTK download, скачай мені там чанкер, типу пункт, це натренована модель, яка нарізає речення, текст на речення, перцептрон тегер, це модель, яка виділяє посттеги. Трібанк – це штука, яка… Насправді, я Трібанк використовував для name identity recognition тут. От Wordzi, Wordnet, типу, для семантичних штук. І от я, наприклад, я кажу, багато прикладів буду наводити на «Грі престолів». У нас навіть одне демо буде пов'язане на аналізу книжки, на аналізу книжки «Пісня льоду і пламені». Тобто це той роман, на основі якого базується серіал «Гра престолів». І от я, наприклад, зчитав книжку, кажу, токенайзер, наріж мені цей текст на речення. Тепер взяв якесь 5313 речення, воно мені каже, Cersei Lannister guarded him suspiciously. Тепер я кажу, наріж мені оце речення на слова. Відповідно, використовую Word токенайзер, він нарізав речення на окремі слова. Cersei, Lannister і три інші слова, і крапочка. Крапочка теж часто розглядається як окреме слово.
І тепер, от як виглядає стемінг, щоб ви розуміли, як він деколи може виглядати. От це є результат застосування стеммера до мови. Тобто воно не в нього задача не дотримати валідність слова в мові, а в нього задача просто привести якимись грубими відсіканнями, привести слово до якоїсь нормальної форми, не знаючи словника мови. І відповідно він потенційно може це і робити зі словами, яких він раніше не бачив. Тобто, бачите, воно слово suspiciously якось так порізало доволі жорстко. Навіть серця Іланіс так покоцало трошки. От. Це є стемінг. А вона лематизація не сапортить це ліпо? Лематизація там є. Просто зараз у мене, по-моєму, лематизація на наступному слайді. Так. Ага. Ось. Ось тепер part of speech tagging. От я взяв NLTK, я вже попередню інструкцію скачав модель для посттегінгу. Тепер я кажу, NLTK, розуміть мені в цьому реченні частини мови. І він каже, це термінологія з Pantry Bank, я не відтворю по пам'яті, що означає що, але от NNP – це proper noun phrase, тобто власна, іменник – власна назва. Відповідно, Ланністер – так само іменник – власна назва. VBD – regarded – це дієслово перехідне, по-моєму, щось таке. Ну і це PRP – preposition – займенник. Вона, типа, him – його. Suspiciously – RB – от, чесно, не пам'ятаю, що означає РБ. Ну, але це, типу, прислівник, по ідеї, має бути в термінології лінгвістики. От, до речі, як відпрацьовує лематайзер? Просто для лематайзера треба посттеги, тому я зробив щітку посттеги, а потім лематизація. От лематизація, вона реально не покоцала слова, а лишила їх валідними. Тобто вона, просто маючи оцей словник WordNet, я, власне, його качав в попередньої інструкції, вона, маючи словник WordNet, позводила слова до якоїсь початкової, типу, інфінітивної форми. Тобто от було слово regarded в минулому часі, воно із нього зробило regard, звело його до інфінітиву. Тобто це лематизація. Тобто це як? Цей тегер розпізнав Серсею Ланністер, звідки він взяв власне назву? Оце є, це чому прикольно для цієї, чому рулить для задачі поз інерт тегінгу машини навчання. Тому що замість того, щоб заучувати імена людей чи імена організацій з конкретного словника, ми тренуємо класифікатор, який може із контексту, тобто зазвичай ці класифікатори тренуються так, що ми даємо якісь свідчення, наприклад, попереднє слово, попередній посттег попереднього слова, посттег наступного слова, наступне слово, тобто так виглядають наші фічі для класичного класифікатора. І ми кажемо, маючи отакий от контекст, такі от фічі з контексту, передбач тег для середнього слова. Тобто він прошарив, що якщо в нього в контексті зустрічаються якісь частини мови, то, напевно, те, на що він дивиться, це іменник. А на чому він тренувався? Він тренувався на всій книжці перед тим? Ні-ні, це, власне, я зараз поки що говорю про класичний NLP. Типу, я просто скачав готову натреновану модель. Ага. Тобто це готовий натренований part of speech tagger, який тренувався на якомусь іншому корпусі тексту. Але ми можемо, якщо маємо час і натхнення, можемо взяти і натренувати його на книжці, але просто нам для того треба буде пройтись і всю книжку розмітити на ній частини мови. Тобто це трошки марудно. Просто вже є готовий розмічений датасет, і відповідно я готову розмічену модель, готову натреновану модель скачав з якогось репозиторію NLTK. А якщо б на серце Ланністер була написана малими буквами, він би допросив? Я думаю, прошарив би так само, можна попробувати. А чому він не розпізнав її як одну персону? Бо я просто примітивним токенізатором нарізав. Але зараз буде ще прикольніша штука, коли я буду говорити про Name Identity Recognition. Дивіться, далі я, після того, як зробив part of speech tagging і лематизацію, я ще попробую робити Name Identity Recognition, тобто те, що я згадував. Маючи якісь слова непонятні, написані з великої літери, прошар, будь ласка, чи це є ім'я, чи це організація, чи це місце, тобто місто якесь, чи це гроші, чи це дата. Тому що в нас може бути назви місяців написані з великої літери, місяць Рамадан може бути, час з великої літери написаний. Це просто абракадабра, він скаже, що це просто слово. І він, ну, в нього, тобто задача Name Identity Recognition – це теж багатокласова класифікація. Тобто самий базовий варіант – це прокласифікувати на три класи або other. Тобто прокласифікувати, чи це є person, чи це є location, чи це є date. Або other. Тобто задача Name Identity Recognition Tagging, базовий варіант – це чотири класи – людина, location, data і other. Все, що не Name Identity. Тобто три класи і все решта. Є наворочені чи тегери, які працюють на сім класів. Тобто сім класів і other.
Тобто в софтені такий Stanford Core NLP, там є класифікатор натренований на 7 класів, який вміє розпізнавати людину, організацію, локейшн, дату, гроші і ще щось. От я зараз використав там один з примітивних вбудованих Name Identity Recognition Tagger і кажу Name Identity Recognition Tagger, а повизначай мені, хто тут є в цьому реченні. І він побачив просте речення, набір слів, і він сказав, Серсея Ланністер – це людина. Він явно ні в яких трибанках, напевно, він ніде не бачив згадку Серсея Ланністера. Але він по контексту, оця от ця модель була десь колись натренована на якомусь датасеті. І вона навчилась класифікувати слова, яких вона не бачила, але дивлячись на контекст. Тобто, відповідно, коли модель вчиться на контексті, вона може і не знати цього слова, яке вона пробує класифікувати, але вона вчилась на контексті. Вона бачить, що ага, подібний контекст, значить, це може бути саме person, а не date. Бо, наприклад, якщо б вона навчилась, що, наприклад, контексти часто були не раніше, ніж вівторок, але не пізніше, ніж четвер, то вона, якщо побачить не раніше, ніж Рамадан, але не пізніше, ніж ще щось, вона зрозуміє, що Рамадан – це date tag, а не організація чи location. От в цьому, власне, і прикольність, що не бачить, що алгоритм машинного навчання зрозумів, як класифікувати слово, яке він взагалі раніше ніколи не бачив, тому що він вчився розуміти контекст. Знаки пунктуації теж можуть братися, тому що вони можуть впливати, власне, на name identity, ці там чи коми, чи лапки. А? Більшість людей не зрозуміє, хто не ставить коми. Так, тому тут в цьому може бути вагома роль при процесингу, тобто пофіксити капслок, там хтось пише капслоком, хтось пише малими літерами, позводити до, ну, постемити, полематизувати слова, щоб уникнути зоопарку в мові, в корпусі. Якийсь придовий інпут зробити, тобто замість Серсея Ланністера якийсь там модель машини там ставити? Ну, значить, він, тут треба пробувати, він може сказати «азер», а може, якщо ця модель машини, наприклад, Aston Martin, він подумає, що це людина. Ось, тепер щодо синтаксичного парсингу. Є так само готові натреновані парсери на готових там натренованих трибанках. І от відповідно я попробував взяти із книжки «Гра престолів», це перший том «Пісні льоду і пламені», взяти якесь багатоповерхове речення і попробувати його розпарсити. Насправді є парсери доволі погано справляються із парсингом речень, коли ми їм не кажемо явну граматику, але є один парсер, який мені особливо подобається, BLLIP парсер. Він просто має доволі потужний математичний фундамент під капотом, Lexicalized Probabilistic Context-Free Grammar, який кращий, ніж просто Probabilistic Context-Free Grammar, кращий, ніж просто Context-Free Grammar. Він був натренований на великому корпусі тексту, і він це один, напевно, чи не єдиний парсер, який я пробував. Там, звичайно, regex парсер, звичайно, NLTK-івський, він фейл дико, йому треба було ще тикати його носом в конкретні граматичні правила, та й, в принципі, так зазвичай і є. А цей видно був натренований на якомусь великому трибанку, і він має імовірнісну модель. Він будується, по суті, на імовірнісній моделі, яка, бачачи слово, може передбачити, яку граматичну конструкцію можна побачити після цього слова. Тобто, власне, ця модель LPCFG, вона таким чином тренується, що побачивши конкретне слово, ми отримуємо імовірність побачити якусь граматичну конструкцію після цього слова. І він на такому припущенні і тренувався, і відповідно він дивиться, що зробив. Ось є таке речення. Ланністери там із Castle Rock, як там Бобровий утьос по-російськи перекладали, вони приєднались пізно до Роберта, коли перемога вже була явною, і він за це ніколи їх не пробачив. Тепер дивимося, що у нас реально наш парсер розпарсив. Ланністер і Castle Rock приєднались доволі пізно до Роберта, коли вже перемога була явною. І він побачив, що це є одне речення, і друге речення, і він ніколи їх не пробачив. Тобто у нас є реально складнопідрядне речення. І він, парсер, побачив, що є дві частини. Перша про Ланністерів, друга про те, що Роберт їх не пробачив. Тепер Ланністери так само мають свою деталізацію. Ось, підметова частина «Ланністерс of Castle Rock». Присудкова частина. Пізно приєдналися до Роберта, коли вже перемога була явною. Тобто воно, бачите, дерево, воно реально деталізується. Тобто є речення перше, підмет присудок першого речення, друге речення, підмет присудок другого речення. Насправді єдине, де зафейлив, я б сказав, оцей парсер, що
Я би, напевно, якби вручну парсив це речення, я би, напевно, ось цей кусок. Ось цей кусок. Я би, напевно, ось цей кусок приєднав трошки вище. Тобто, що Ланністери приєднались пізно, кома, окремий кусок. Тобто, це так само до обговорення. Чи це, насправді, цей кусок мав би бути отут, коли перемога вже була явною, чи він би мав бути десь отут. Але факт той, що він реально дав багатоповерхове речення, і оцей парсер з нього виділив, що є реально три незалежні речення. Тобто, є перше, є друге, і ще є тут навіть оце третє, коли перемога була явною. Тобто це реально перше речення, воно є частиною більшого другого речення, і ще є сурядне третє речення. Доволі прикольно, я б сказав. NP – noun phrase, verb phrase. Це типу підметова частина, присудкова частина. Тобто цьому дереву вже можна йому питання ставити? Ну, в принципі, по цьому реченню можна розуміти, хто до кого відноситься. Тобто, ми реально можемо бачити, що слово late, наприклад, не відноситься до слова never. Тому що вони реально в різних граматичних конструкціях висять. І, відповідно, ми можемо, опрацьовуючи якесь запитання чи генеруючи summary, ми можемо дивитись уже на конкретний контекст у цього от слова. Бо це, знову ж таки, ми не робимо парсинг заради того, щоб робити парсинг, тому що нам толку з того, що ми знаємо, хто підмет, хто присудок. Але от алгоритм, який стоїть далі за цим парсером, він може використати цю інформацію, він може скористатися знанням, хто є підмет, хто є присудок, для того, щоб краще зробити summary і краще зробити question answering. Тим речі, можна зламати цей алгоритм? Чесно, не пробував. Я насправді годував його 95% парсингу мені дуже-дуже подобалось, які він видавав. Я пробував йому реально дуже складні речення давати, які на екран не влазили, оці парс-3. І мені дуже подобалось. Ну, але я думаю, що може на самому треба дивитися. Я би, напевно, якби хотів відповісти на це питання, то шукав би на Google Scholar, напевно, статті про BLLIP і про цю от модель. Тому що BLLIP – це абревіатура якоїсь наукової організації, щось там, чи Boston Linguistic, щось там Lab, і щось наподобі того. Тобто вони явно мають наукові публікації по цій от моделі, лексикалізованій ймовірнісній контекстно-вільній граматиці. І, напевно, вони там і публікують обмеження, на яких воно не працює, ця модель. Ось. Але так, щоб не зразу кричущі якісь відмінності бачити, то є мені, в принципі, з цим BLLIP-парсером мені якраз він найбільше подобався для цих задач. Ну, але, знову ж таки, все одно Deep Learning рве оці от парсери, тому що він будує парс дерева нейронною сіточкою. Умовно кажучи. Я знаю, це була не дуже наукоємка фраза, але... Ось. Відповідно, якщо подивитись, якщо би нам треба було натренувати named entity recognition для мови, якої ми раніше ніколи не бачили. Наприклад, для, ну не знаю, припустимо, чеська мова, припустимо, для неї немає named entity тегера готового в NLTK, але ми маємо датасет із розміченими named entity з чеської мови, тобто ми маємо якийсь корпус тексту, на ньому повиділені конкретні слова, що це людина, там, наприклад, Вацлав Гавел – це людина, Прага – це локейшн і так далі. Ми маємо датасет з розміченими даними, хочемо побудувати модель, яка от буде, ну, хочемо натренувати named entity класифікатор. Тобто у нас, візьмемо базову задачу, що нам дали розмічений текст чеською мовою, де вже виділено, хто є локацією, хто є людиною, хто є датою. Нам треба натренувати named entity класифікатор. Значить, в класичному підході фічі будуть виглядати приблизно так. Яке є поточне слово, на яке ми зараз дивимося, яке є попереднє слово і наступне слово, які є part of speech теги для попереднього наступного слова, які є named entity теги для попереднього слова. Тобто якісь такі от вручну придумані ресерчерами фічі. Реально, якийсь ресерчер побачить, що такі фічі не працюють для якихось конкретних текстів, він придумає ще одну фічу, додасть 7-му фічу, 8-му фічу, 9-му фічу, 10-му фічу.
Я от так, до речі, розкидаюсь словами. От беремо поточне слово як фічу, беремо попереднє слово як фічу, але я не розказав, як ми, в нас слова є стрічками, а нам для машинного навчання треба мати матрицю чисел. Як ми слова передбачаємо, як ми слова представляємо у вигляді фіч. Ну, власне, класичне представлення – це bag of words. Тобто, коли у нас є… Для кожного ми будуємо, наприклад, у нас є 40 тисяч слів у мові. Ми будуємо вектор довжиною 40 тисяч слів, і він матиме всюди нулі, тільки одиничка на цьому слові. Тобто у нас, по суті, буде фіча із апельсин, із банан, із виноград, із груша, із диня, із, і так далі, до із яблуко. Тобто для кожного слова, у нас реально кожне слово – це буде вектор. Тобто слово яблуко – це буде величезний-величезний вектор з нулів, в якого тільки десь під кінець буде одиничка. Так само речення, наприклад, цим bag of words може представлятися таким чином, що ми відмічаємо одиничками ті слова, які ми побачили у реченні. Ні, власне, bag of words не це один із його недоліків, що він, по-перше, ні семантику, ні порядок слів в реченні не враховує при такому інкодінгу. Тобто це, ну, приклад, як можна представити речення bag of words. Ну і мені, чесно кажучи, це так вже трошки перестає подобатись, тому що виходить, що у нас є класифікатор, який працює в 40 тисяч вимірному просторі. Велика розмірність – це не дуже прикольно, у нас дуже розріджені вектори слів, дуже велика розмірність. Ну, в принципі, до якоїсь пори оця штука працює, але високої точності, коли у нас є реально багато таких фіч, тобто от, рахуємо, фіча – поточне слово, вже 40 тисяч фіч, поточне слово, попереднє слово – наступне слово, ще 40 тисяч і 40 тисяч слів. Part of speech tag. В нас є 20 part of speech tagів, ще 20 фіч. NER label. У нас є 4 NER, ще 4. Тобто реально у нас виходить майже 100 тисяч фіч для того, щоб натренувати name identity recognition tagger. От. І, значить, в цьому є і одна із фундаментальних проблем класичного NLP, що оці фічі, вони є overspecified, вони є неповні і деколи не всю глибину мови охоплюють. Тобто вони можна натренувати доволі нормальний класифікатор, який буде давати якийсь внятний бейзлайн, типу там певний відсоток точності. Воно спрацює. Просто особливого якогось state of the art від такого представлення фіч нам очікувати не особливо варто. Тому що реально оці от вручну придумані фічі ресерчерами, вони просто є, ну, типу, так я казав, overspecified. Тобто їх є занадто багато. Можна зробити це простіше і ефективніше діплернінгом. Зараз розкажу, як. Ось, значить, власне, для того, з мовою ще півбіди, але щоб, наприклад, придумати такі фічі, як картинок, для картинок це часто потребує, наприклад, знання предметної області на рівні кандидата наук в цій області. Тобто, реально, абсолютно без перебільшень, люди десятиліттями видумували такі от handcrafted фічі для картинок, для тексту, а прийшов діплернінг і зробив краще. Значить, яким чином поможе в цій задачі тіплерінг? Тобто, значить, у нас є от фундаментальна проблема, що якщо ми представляємо слова по bag of words моделі, тому що в нас реально слова – це виходить як категоріальна зміна, у нас або є таке слово, або немає такого слова, то в нас виходить дуже високорозмірні вектори і дуже розріджені дані, бо є тільки одинички і нулики, і вони в цьому величезному просторі розташовані далеко одна від одної. Що пропонує робити NLP? Значить, основна ідея, яка підсилила реально всі задачі в DeepNLP, це попробувати представляти слова не такими розрідженими векторами, не one-hot encoding-ом, а попробувати представити слова густими векторами. Тобто, умовно, зробити так, щоб ці слова можна було нанести на якийсь простір найменшої розмірності. Наприклад, вже не 40 тисяч вимірний простір, а, наприклад, на 100 вимірний простір хоча б. І щоб ці слова нанести точечками в цьому просторі, представити точечками в цьому просторі і якось постаратись це зробити так, щоб семантично близькі слова були семантично близькими точечками. Тобто якось вивчити отакі репрезентації слів, придумати якісь координати точечок в цьому просторі для кожного слова, так, щоб подібні слова за змістом опинились поруч один із одним.
І це є ідея, яка реально підштовхнула великий прогрес в діплернінгу для NLP, власне, таке представлення слів. Тому що ми зараз побачимо, як з однаковою архітектурою нейронної мережі можна вирішити реально десяток різних задач в NLP. Посттегінг, нертегінг, чанкінг, лематизація, це все. От, і відповідно, оскільки ми знаємо, що людська мова, вона сильно залежна від контексту, ми будемо вчитися з контексту. Тобто ми будемо, основна ідея нашої моделі, нашого діплернінгу для NLP, це буде, ми вчимося із контексту, і ми представляємо слова густими векторами, замість того, щоб представляти їх векторами, де є тільки одиничка і багато нуликів. Значить, ну... Давайте я не буду про це зараз. Значить, кілька років тому проривною такою статтею в репрезентації слів була стаття Томаша Міколова і інших ресерчів з Гугла про метод word2vec. Насправді ця ідея літала десятиліття в науці, але в принципі оцей word2vec це була власне імплементація, яка оформила то в більш конкретну реалізацію і, типу, було продемонстровано, наскільки добре вона працює. Зараз, значить, що ми робимо? Ми придумуємо з кількома розмірностями, ну, яка розмірність буде кожного слова. Тобто ми собі придумуємо, що, наприклад, ми хочемо натренувати 100-вимірні вектори слів. Окей, ну, можемо 100, можемо 200, можемо скільки хочемо. І тепер ми випадковим чином проініціалізували всі вектори. Тобто ми кажемо, що собачка буде якийсь рандомний вектор з розмірності 100, кіт буде рандомний вектор кількості 100, кожне слово в мові буде рандомним вектором розмірності 100. І що ми робимо? Ми беремо корпус тексту. Тобто все реально, щоб навчити ось таку от глибоку модель, все, що потрібно мати, це корпус тексту. Ніякої лематизації, ніякого стемінгу, просто мати сирий кусочок тексту. Реально скачаний дамп в Вікіпедії або, зібрання творів Льва Толстого. Тобто ми даємо зібрання творів Льва Толстого, нарізаємо на слова. І оце зібрання творів Льва Толстого, воно в нас відіграє роль тренувального сету. Ми реально пробуємо самі на собі вчитись. Ми визначаємо, які в нас слова взагалі є в цьому зібранні творів Льва Толстого, ініціалізуємо для них рандомні вектори і пішли тренувати такий класифікатор. Який ми класифікатор тренуємо? Беремо вікно, наприклад, на 7 слів, тобто центральне слово, 3 слова вліво, 3 слова вправо. І є два способи, як тренувати word2vec. Перший – це модель Continuous Vec of Words, друга модель – це SkipGram. SkipGram ліпше працює, коли в нас є рідкісні слова. Continuous Vec of Words – коли в нас є більш загальновживані слова. Continuous Vec of Words – що ми робимо? Ми пробуємо, маючи контекст, передбачити, яке слово буде в центрі. SkipGram – ми тренуємо класифікатор, який, маючи слово в центрі, пробує передбачити контекст. Тобто взаємно протилежні. Тобто, Continuous Vec of Words дивиться на 3 слова вліво, 3 слова вправо, пробує передбачити, яке слово найбільш ймовірно буде всередині. Тобто він знає 6 слів, не знає центрального, пробує передбачити, яке очікуване середнє слово. SkipGram, він навпаки, маючи середнє слово, предіктить контекст. Маючи середнє слово, предіктить 3 слова зліво, 3 слова справа. Тобто він видає, тобто, значить, він отримав, це є, по суті, нейрон, така одношарова нейронна мережа, яка отримує, якщо у нас контекст, наприклад, 7 слів, то ми маємо 7 векторів по 100 фіч, бо в нас є 100 вимірні вектори, кожне слово – це 100 вимірний вектор. Ми маємо 700 фіч, якийсь класифікатор, який предіктить центральне слово. Точніше, 600 слів, класифікатор, центральне слово. Тобто 600 фіч, hidden layer і 100 можливих класів на виході. Ось таке. І відповідно, коли ми по суті, тренуємо самі на своєму цьому зібранні творів Льва Толстого, ми тренуємо цей класифікатор, щоб він навчився, начитався оцього Льва Толстого, і якщо ми йому дамо якийсь контекст, наприклад, 3 слова зліва, 3 слова справа, щоб він сказав, яке найімовірніше слово напише Лев Толстой посередині. От. І це таким чином тренується word2vec. І воно, справді, призводить до феноменальних результатів. Результат є, по-перше, такий, що
Воно саме вчить фічі. Ми не придумуємо, як енкодити слово фічами. Воно саме вивчає фічі, те, що ми хотіли від діплернінга. Ми дали йому корпус текста, кажемо, масти собі голову, вивчай собі фічі, які хочеш. Не треба сильного припроцесингу, ніякого граматичного парсингу, ніякої лематизації. Ми просто даємо корпус тексту. Тобто просто великий датасет з текстом, умовно там на мільйон слів, на 10 мільйонів слів, якось так. Таке скачати доволі не тяжко. Ось, і ці слова-вектори, вони можуть використовуватись і для, тобто модель сама вивчила репрезентацію мови векторами. Тобто вона вивчила компактне представлення слова вектором. І ми оці вектори можемо використовувати і для того, щоб тренувати part of speech tagger, і name identity recognition tagger, і chunker, і все, що завгодно. І ще саме прикольне, саме офігенний результат, що при тренуванні вортувека зберігається лінійні співвідношення із подібності між оцими словами. Що означає лінійні співвідношення і подібності? Ось є, я ще трошки продвинутіша модель GLOW, але їй потрібно більше пам'яті, зазвичай, тренувати на тому самому корпусі. Що означає лінійності? Що якщо ми попробуємо спроєктувати оті вектори, які ми вивчили, на двохвимірний простір, так, аби це можна було намалювати на графіку, ми бачимо, що от в один, це картинка, власне, із пейпера цього Томаша Міколова, який описав цей метод вартовек. Ми маємо країни, які вишикувались в стовпчик, і їхні столиці, які вишикувались в стовпчик. І ми реально, якщо ми візьмемо вектор, який співставляє країну із її столицею, і ми спробуємо вектор оцей отакот рухати, то ми побачимо співставлення інших країн до інших столиць. Тобто ми реально можемо від Португалії відняти Лісабон і додати Берлін і отримати Німеччину. Тобто ми маємо векторну алгебру на площині. Ми можемо від Обами відняти USA, додати Росію, отримати Путіна. Тобто це, власне, ці similarity і лінійності між словами. Це офігенна властивість цього вортовека, що він таку семантичну близькість слів зберігає. От насправді в цьому був великий недолік Bag of Words, що він, навіть якщо слова є дуже семантично споріднені, для Bag of Words моделі вони є абсолютно різними, різні вектори, так? Як втратити accuracy вортовека? Там багато дуже параметрів? Да. Саме контекст. Значить, є два способи, як оцінити точність. Перше, це можна, тобто є внутрішні оцінки і зовнішні оцінки. Внутрішні оцінки – це коли ми, наприклад, собі придумали, що ми, наприклад, будемо дивитись, як воно, наскільки воно гарно погрупувало країни і столиці. Тобто ми будемо, наприклад, дивитись чисто на ці якості. Інший спосіб оцінки – це якщо ми оці вектори слів будемо використовувати як інпут для якоїсь іншої моделі. Тобто, наприклад, якщо наша кінцева ціль – це натренувати Named Entity Recognition Tagger для чеської мови. Тобто, якщо ми можемо міряти ефективність вивчених векторів по accuracy оцього Named Entity Tagger. Тобто, яка є штука? Вивчили вектори одним способом, наприклад, з розмірністю 100 і контекстом 7. Подивились, яка в нас точність виходить на Named Entity Tagger. Попробували вивчити вектори на розмірності 200 і контексті 5, наприклад. Не міняємо нічого в тегері, дивимося, як тепер поводиться наш тегер. Тобто можна іншою моделлю валідувати якість вивчення оцих векторів в цьому слові. Тобто можна просто міряти далі по пайплайну, наскільки оці вектори краще впливають на модель, яка є. Про стійкість розв'язку. От коли, допустимо, немає кінцевого варіанту, з чим порівнювати. Ну, по принципі, в нас просто є ця задача, по суті, такого unsupervised learning майже виходить, що ми не маємо правильних відповідей, і тому ми реально можемо міряти якісь хіба міжкластерні відстані і інтракластерні відстані. Тобто найкраще це кластеризація, вже якість кластеризації. Так, да, тобто можна собі, наприклад, придумати якісь фокус групи, на які групи слів ми будемо дивитися. Я, наприклад, коли тренувався на книжці «Гри престолів», то я дивився, як воно, наприклад, кидає північних людей, як воно кидає західних людей, як воно кидає, наприклад, там лицарів різних, в які групи, і як воно там їжу, локації кидає докупи. Тобто я пробував реально різними розмірностями тренувати, з різним довжиною контексту, з Continuous Bag of Words моделлю, з Skipgram моделлю, і дивився, наскільки воно гарно мені групує вектори, ті, які я націлився. Тобто я більше так вибрав оцю першу модель, Intrinsic Evaluation, що я просто собі сам придумав якусь м'яку якості і потім дивився, як ця м'яка якості справджується. Так, воно працювало, і ми
треба, щоб у зварі були слова сім слів і більше, та, щоб вона контекст Ні, це, значить, в нас є реально три параметри в WordToVec основних. Наскільки довгий контекст, яку ми хочемо розмірність кожного слова, і чи ми використовуємо Continuous Back and Forth чи SkipGram. Але воно поречне, тобто воно в межах одного речення працює, чи воно, наприклад, може взяти одне слово речення і вже тоді... Ні, воно про повністю слайдінг вікно, типу по всьому тексту. Через крапки? Через крапки, так. Тому що крапка – це не обов'язково кінець речення може бути. Ми просто нарізаємо на слова. Тобто вона будує як? Вона першим проходом по тексту будує vocabulary слів, тобто щоб знати просто, які є різні слова. Тобто вона будує велику хеш-таблицю, яка мапить кожне слово в порожній векторі з розмірності, якої ми вибрали. Так само слово, так. Так само слово. Крапочка слово, розділовий знак слово. А от ця лінійність крос-язикова? Так. Вона це використовується. Я напишу тут на русском языке, там или там на українському Київ, да? То воно мені Київ поставити на рядом. Є цікавий власне ресерч по машинному перекладу з діплернінгом, що пробували люди тренувати вортувеки на двох різних мовах, наприклад, на англійській і на китайській, і потім проєктувати то все на один графік. І реально, оця така білінгуальна модель, там подібні слова були от в купці. Тобто це активно використовується для машин транслейшена, що слово на одній мові буде мати векторне представлення близьке до слова на іншій мові. Тобто є word-level моделі, є моделі, які посимвольно, типу, то зроблять. Але да, я бачив наукові статті, які зображали, власне, навчені два word-to-vec на різних мовах, і реально групи слів на одній мові відповідали групам слів на іншій мові. Куди воно артиклі відмапає українську мову? Куди воно артиклі відмапає? Нікуди, напевно, воно собі десь в окрему групку їх кине. Так. А оце просто що виходить, він якось мапиться на знання про мови, чи це просто такий штучний, просто стофічно? Насправді це просто, це підбір чисто вибір цієї довжини вектора, це він, по-перше, ми можемо бути обмежені довжиною корпуса. Тобто у нас маленький корпус, і ми не можемо не мати такої привілегії мати великі вектори, бо в нас просто модель заоверфітиться на великих векторах. Тобто пам'ятаємо, що великі вектори – це більша розмірність, це більш складна модель, це більша ймовірність оверфітнути. Тому нам треба, так підбирати довжину векторів з врахуванням довжини нашого корпуса, щоб ми не оверфітили і не андерфітили наш корпус. Але якась семантика цих діменшнів немає такої? Ні, такої семантики, в принципі, немає. Тобто просто загалом є така, правило, умови, ми вибираємо десь так від 25 до 500 розмірність вектора. Ось. Ще з цих самих пейперів по вортовеку, ще не тільки між країною і столицею доволі банально, але є ще набагато прикольніше. Що якщо ми віднімемо від Ейнштейна, віднімемо науковець і додамо півзахисник, отримаємо Месі. Ну, чи там скажімо, навпаки, від Месі отримаємо, від Месі віднімемо півзахисник і додамо Scientist, отримаємо Ейнштейна. Від Microsoft віднімаємо... Від Microsoft віднімаємо Balmer, додаємо Jobs, отримуємо Apple. До речі, граматику воно так само шарить, що в нас так само пари між векторів між теперішнім станом і минулим станом, або теперішнім станом і майбутнім станом, воно так само зберігається, оця от векторна відстань, що ми від bigger віднімаємо bigger, додаємо small, отримуємо larger. А, то це, до речі, помилка. Як вирішується проблема, коли слова пишуться однаково, мають якісь? Значить, це, власне, от reference resolution. Це хороше питання. Є такий принцип, що ми спершу пробуємо кластеризувати ці слова. Тобто, слово, яке може мати потенційно кілька різних представлень, ми, наприклад, слово «банк» може мати значення «банк» в фінансовий, «банк» як «рівербанк», «берег річки». То ми робимо одне слово «банк 1», «банк 2», типу, точніше там як. Ми кластеризуємо оці от наші контексти. Тобто ми генеруємо всі можливі контексти, кластеризуємо їх і дивимося, чи в нас це слово «банк» тяжіє до кількох різних кластерів. Відповідно, ми тоді, якщо бачимо, що воно фігурує в різних кластерах, це слово «банк», тобто ми, умовно, генеруємо всі комбінації, якщо в нас є контекст 7, ми генеруємо всі комбінації по 600 фіч. Тобто ми генеруємо всі можливі контексти із нашого корпуса, кластеризуємо їх, і бачимо, якщо у нас одне і те саме слово фігурує в різних кластерах, то ми кажемо, ти будеш називатись Bank 1, ти будеш називатись Bank 2.
Тобто ми слово ділимо, дробимо на два інших слова. А як ми бачимо ці кластери? Це ж от система запускається, ми не знаємо, які там слова можуть. Ну, ми не знаємо, що саме слово банк може мати. Ми генеруємо контексти, кластеризуємо їх і потім для кожного слова перевіряємо, в які кластери воно входить. А що воно з пронаунами діло? З пронаунами ж діло? То саме, ну, просто мабуть, ми їх не відкидаємо. Ні, я маю в виду, откуда вона знає, як вона рішає задачу. Кого його? Діплернінгом, так, да, я розкажу, це, власне, сітка із пам'яттю тут в цьому поможуть. Вони це теж вміють, так, да, Core Reference Resolution. І тепер, якщо тепер подивитись, якщо нам, от ми мали класичний підхід із Named Entity Recognition Tagger'ом, де нам треба було реально майже 100 тисяч фіч на те, щоб навчити NR Tagger для чеської мови. Тепер, якщо ми візьмемо оту нашу Continuous Back of Words модель, от у нас була Continuous Back of Words модель, на якій ми вчили Word2Vec. Ми мали контекст і пробували передбачити, яке буде центральне слово в цьому контексті. Якщо нам треба от ми Word2Vec вже натренували представлення слів векторами. Якщо нам треба тепер натренувати Named Entity Tagger для чеської мови, ми беремо і замінюємо output layer на, ну, типу, на наші Named Entity Tagger. Тобто ми класифікуємо не з контексту центральне слово, а з контексту Named Entity Tagger. Ми вчимося на розміченому датасеті, вчимося отакою нейронною сіткою. І, відповідно, вектори слів будуть нам передбачати Named Entity Tag. Те саме можна робити із Part-of-Speech Tagging, із нарізкою текстів. Тобто ми, для кожної із цих задач в нас є одна і та сама input-фіча. Це наш контекст, представлений цими векторами постового. Input-фіча має інформацію про текст? Чи він просто по словам текст вчить це визначати? Ні, ми ніяких фіч із тегами навіть не включаємо в нашу модель. Ми можемо включати, але ми навіть не включаємо. Тобто ми реально можемо ось такою сіточкою натренуватись на нашому розміченому тексті. Ми можемо навчити його розпізнавати Named Entity теги. Тобто, маючи ті самі інпут фічі, просто ті самі той самий контекст із 6 слів по 100 компонентів. Тобто ми реально в Continuous Back of Words ми передбачали з контексту слово, ми беремо і передбачаємо тепер з контексту не слово, а Named Entity Tag, або Part of Speech Tag, або чи це кінець речення, чи ні. Тобто ту саму архітектуру нейронної мережі ми просто взяли і застосували під купу NLP-задач уже. Одна і та сама репрезентація фіч, тобто це в цьому крутизна гарної репрезентації фіч, що ми реюзаємо одну і ту саму репрезентацію фіч під купу різних задач. І нам не треба їх вручну підбирати під кожну предметну область. Language modeling. Значить, це штука, яка особливо важлива для задач таких генерування тексту, чи machine translation, чи розпізнавання слів. Значить, чим займається language modeling? Це якась модель, яка може провалідувати, чи отака послідовність слів чи букв характерна для даної мови чи ні. Тобто ми можемо їй дати набір слів, і вона нам скаже, так, імовірно, що такий набір слів в такому порядку зустрічається в чеській мові, або ні, такий набір слів не зустрічається реально в чеській мові. І це може використовуватися як класний валідатор при машинному перекладі, що якщо ми... наприклад, якщо ми хочемо перекласти там з німецької, ну не знаю, який би то гарний приклад підібрати, от в німецькій є слово house, будинок. І воно може на англійську перекласти як home або як house. І якщо в німецькій мові може бути випадок я вдома, типу я в house, або я йду додому. Ich gehe nach Hause. І відповідно, якщо ich gehe nach Hause, я йду додому, то тоді треба перекласти на англійську як home. Якщо я знаходжусь в будинку, то треба перекласти як house. І тому в нас має бути language модель англійської мови, яка може сказати, I am at house імовірніше, чи I am at home імовірніше. Тобто це є задача language моделі. Вона по послідовності слів чи літер має сказати, чи гарною виглядає, прийнятною виглядає ця послідовність для цієї мови. І відповідно, це для machine translation класно, для speech recognition класно, що в нас є імовірна інтерпретація людської мови, наприклад, ми сірі, і в нас є кілька можливих інтерпретацій того, що сказала людина. Ми щось недочули, або людина щось недовимовила, шум, і в нас є реально кілька варіантів, як розпізнати цю мову. І ми, відповідно, кожен варіант проганяємо через language model, і для якого варіанту language model каже, що ця послідовність є більш імовірною, таку ми і приймаємо як основний варіант.
Значить, класичний підхід – це енграми. Тобто ми тренувалися на великих корпусах тексту. Досі є в інтернеті, наприклад, Google Engrams, які там містять всі можливі послідовності із 5 слів англійської мови. Тобто реально гігантські корпуси, купа книжок, купа статей, купа, там, не знаю, Вікіпедія натренована. І з цієї Вікіпедії величезної ми витягуємо всі комбінації 3 слів, всі комбінації 4 слів, всі комбінації 5 слів і так далі. Це є Engram представлення. І відповідно, коли нам треба провалідувати, от ми переклали, наприклад, отримали якусь п'ятислівну фразу, і нам треба перевірити, чи валідна така п'ятислівна фраза для даної мови, чи ні. Ми дивимося на нашу таблицю Engram і дивимося, чи реально часто зустрічається така енграма в даних. Тому ми просто статистично перевіряємо, чи таку енграму, чи така енграма зустрічалась в корпусах, на яких ці енграми тренувались. Є з цим, ну, тобто я картинку якраз ставив, що, типу, енграми, вона дасть більшу ймовірність. Якщо ми напишемо «я люблю», то Таню, Катю, Машу і Піва, типу, може бути Піва найбільш ймовірне, типу, по енграмах. Що після «я люблю» найбільш ймовірне було побачити Піва. І, значить, в цьому є і перевага, що це доволі легко реалізувати. Недолік в тому, що для N більше від 5 воно не масштабується практично вже. Бо набрати всі комбінації 6 слів англійської мови – це величезні датасети виходять. І крім того, це вже починає призводити до розрідженого простору в цих енграмах. Тобто у нас вже просто починає статистика не так добре працювати, як для маленьких енграм, що, типу, реально 6-слівні, 8-слівні енграми – це ще має пощастити, щоб ми таку 8-слівну енграму десь в корпусі побачили. Тобто за межами 3, 4, 5 – це вже воно стає доволі непридатною. Як це вирішує Deep Learning? Він, як ви вже, напевно, догадались, він вирішується нейронною сіточкою. Ще одною. Але це вже сітка із хитрішою архітектурою, яка називається рекурентна нейронна сітка. Тобто ця рекурентна нейронна сітка, яку ціль вона пробує вирішити? Що якщо ми їй даємо слово, вона дає аутпутом, яке слово найбільш ймовірно побачити далі. Але вона запам'ятовує, що вона вже побачила це слово. Тобто ми дали їй перше слово, вона оновила свій стан, видала ймовірне наступне слово. Ми дали їй наступне слово, вона оновила свій внутрішній стан, видала ще наступне слово. І таким чином вона, по мірі того, як ми її годуємо слова, ми годуємо її словами, вона тримає, в принципі, якусь пам'ять, які слова вона бачила перед цим незадовго. Тобто, теоретично, рекурентна нейронна мережа може, ну, власне, який в нас був недолік із енграмами або із тренуванням по контексту, що в нас контекст мав фіксоване вікно. І якщо ми, наприклад, використовуємо контекст із 3 слів, а для даної задачі нам треба дивитись на 10 слів вліво і вправо, то нам фіксований контекст трошки не допоможе в цьому випадку. А от рекурентна нейронна мережа, вона за задумом може пам'ятати вона може пам'ятати довільну кількість контексту, яку вона бачила звідти. Тобто в неї немає фіксованого вікна контексту, ми її годуємо словами, і вона певний відсоток пам'яті про попередні слова, які вона взагалі коли-небудь бачила, вона утримує. Це так в теорії. На практиці так не працює. Вона насправді за межами 5-20 слів вона починає забувати. Це так звана проблема затухаючого градієнта в нейронних мережах, що вона просто, їй важко оновити свою пам'ять настільки далеко, щоб, типу, адекватно оновити ваги для тих слів, які вона бачила доцільніше. Тобто вона реально має якийсь кусочок внутрішнього стану, і кожного разу, коли ми їй даємо нове слово, вона предіктить, яке наступне слово. І відповідно, якщо нам треба провалідувати, наприклад, ми отримали можливий переклад тексту при machine translation задачі, ми пропускаємо цей кусок тексту через нейронну мережу, і вона, відповідно, видає, чи ймовірно побачити таке наступне слово чи ні. Тобто ми даємо перше слово з нашого машинного перекладу, вона видає друге. Даємо друге слово, вона видає третє. Даємо третє, вона видає четверте. Даємо четверте, вона видає п'яте. І таким чином ми можемо провалідувати, чи гарний переклад ми отримали, чи гарну інтерпретацію спіча ми отримали. Це є рекурентна нейронна мережа. Тобто вона має один блок якийсь стану, і після кожного разу, коли ми їй даємо новий інпут, вона оновлює той самий блок стану і видає наступне слово. Тобто вона має якийсь елемент пам'яті, якоїсь необмеженої контекстом. Вона має якийсь пам'ять. Але реально, на практиці, вона ці слова, які вона бачила доволі давно, вона забуває. Тому є продвинутіший варіант цієї
Це є LSTM-сітки. Це вже реально, це актуальний такий сьогоденний ресерч. Це типу активна наукова область, це типу найкращі моделі по розумінню мови, по генерації мови. Вони працюють десь приблизно на таких моделях, про які я розказую зараз. Тобто те, що я розказую, це реально предмет наукових досліджень, предмет публікацій прямо на сьогоденних конференціях. LSTM-ка, значить, що вона робить? Вона має трошки навороченіший механізм пам'яті, ніж рекурентна нейронна мережа. По суті, вона складається із таких, це є та сама рекурентна нейронна мережа, тобто LSTM-ка – це підвид рекурентної нейронної мережі. Просто в неї оцей от блок, той, що у нас тут був доволі простенький, в неї він трошки є складніший. Значить, в неї є, що оцей блок складається? Відповідно, в різних ресерчерів можуть бути різні архітектури отакого от блока, як ви додалися. І кожен на своїх бенчмарках показує, що його архітектура для якихось задач краще. Але, по суті, що ця LSTM-ка робить? Що вона, коли отримує слово, вона розраховує якусь ймовірність, що їй треба забути щось із того, що вона знала раніше. Розраховує ймовірність, що їй треба запам'ятати щось із цього слова. Розраховує ймовірність, як її попереднє знання об'єднати із новим знанням. І що їй з цього всього вивести. Тобто вона може запам'ятати, але промовчати, сказати щось не те. Може вирішити, що їй не треба нічого нового вивчати, вона буде користуватися старим знанням. А може забути все, що вчила дотепер, і видати те, що вчила зараз. Тобто це сітка із елементом пам'яті. Тобто в неї кожного разу, коли вона отримує нове слово на вхід, вона вирішує, що їй робити, чи забувати їй щось старе, чи запам'ятовувати щось нове, і що їй видавати як probability наступного слова. Абсолютно феноменальний перформанс вона може показувати, наприклад, на задачах генерації мови. От в Андрея Карпато є стаття, от клікнете, як буде оця презентація, в нього є стаття про використання RNN і LSTM-сіток для генерації мови. Тобто він пробує натренувати RNN-ку чи LSTM-ку на корпусі Шекспіра, вона починає говорити приблизно як Шекспір. Натренував її на Linux-кернелі, вона видала дуже правдоподібний січний файл із Linux-кернела. Тобто вона реально нагодували кодом Linux-кернела і купи драйверів. LSTM-ка що зробила? Вона навчилась на отому, вона видала license header з GNU, видала інклуди, видала макроси, видала кусок коду на C. І все. Ну, але код нічого в мені не робив, тобто він виглядав як цілком валідний код на сішці, але він нічого конкретного не робив. В мене насправді навіть була ідея на одне із дем, на демо сьогоднішнє. В мене була глобальна ідея накровлити коментарі із Доу або із іншого сайту, який я на камеру не скажу, і заставити LSTM-ку говорити як типовий айтішник. Тобто сказати їй, що ти думаєш, наприклад, про сир за 500, або що ти думаєш про аутсорсинг, і заставити її генерувати текст типового айтішника. Я цю модель, на жаль, я її тренував 2 доби на GPU, в мене реально вся кімната тепла була від того тренування, але просто моделька, вона трохи не дуже добре вчилась, вона генерувала доволі цікавий текст, але трохи шизофренічний. Тобто слова були не зв'язані, ну хоча може це є типовий айтішник, я не знаю. Натренувати бортовек на нашому корпусі тексту, маємо нарізати датасет на окремі слова. Тобто ми качаємо наші токенайзери, вони там на них одразу реально потрібно стріляти, але тут залишується всьому. Тепер, значить, в мене підготовлені велике екстежки із текстами книжок. Я, звичайно, їх поширю, не буду, бо це copyright violation, але я натреновану модель готову в бінарну збережу з релізом. Тобто я вичитую всі книжки, які в мене є серед досадів, от в мене є 5 книжок. Я на них майже при процесінгу жодного не робив. Все, що на них зробив, це повикидав спочатку оці титульні сторінки і кінцеві сторінки. Там, де заголовок, інформація про паблішера, номери сторінок. Я оце єдиний при процесінгу, який я зробив, це відкидав номери сторінок і титульні і кінцеві сторінки. Все решта лишилось так, як було. Ось, значить, для вортувеку, пам'ятаємо, у нас вхідний параметр є корпус. Корпус поділений на слова. Тобто ми беремо, вичитуємо кожен текст книжки і конкатенуємо все в одну стрічку. Тобто реально вичитали текст, конкатенували в одну стрічку. Відповідно, воно прочитало 1,5 мільйона символів, потім ще 1,5 мільйона символів і так далі, і так далі. От виявляється, Джордж Мартін наваяв 10 мільйонів символів.
Тобто та стежка 5 томів пісні «Льоду і пламені» — це 10 мільйонів сил. Що є гарний корпус для них? Тобто те, що починається на мільйони більше, це вже доволі непогані корпуси. Для LSTM-ки там треба більше корпуси, звичайно. Наперед, не буде наперед більше. Значить, токенайзер. Грузимо англомовний токенайзер, ріжемо текст на речення і на слова. Ось що вийшло. Оце було у нас сире речення, оце токенізоване речення. Тобто ми маємо якесь рандомне речення з книжки, і ми його ріжемо просто по на слова. Тримали. Я от порахував, що так, аби було ясно, на чому ми вчимося, щоб підібрати гарно параметри, що ми маємо корпус на 2 мільйона, на 1,8 мільйона слів, що це прикольно. Це прикольний корпус, то вортове, значить, задаємо, які параметри ми хочемо. Ми хочемо, я б так експериментальним методом підібрав, що десь 300 розмірність вектора була нормальна. Відповідно, задав нам кількість векторів, кількість координат вектора 300, контекст три слова зліва, три слова справа. А, ні, слово, це не то. Це скільки слова має зустрітися в тексті, щоб вортовек взагалі його проаналізовувати окреме слово. Тобто, там він буде, якщо ми одне слово тільки раз зустрічається в книжці, це буде аутлаєр, і ми не хочемо для нього тренувати вектор взагалі відкинути з корпуса зовсім. Тому я дав трешолд, що таке, якщо слово хоча б три рази в книжці зустрічається, то його брати і виховувати до тренування. Відповідно, скільки є процесорів, наскільки вони будуть тренуватись. Контекст сайз 7. Тобто тут контекст сайз задається цілим, по-моєму, це ціла довжина, тобто від лівого до правого. Ні, в них зліва 7 і справа. Справа 7. Впевнений? Так. Я вроді в документації ще Кінцима це перевіряв, по-моєму, там було, що це є довжина ціла. Але можу помилятися, можливо, це 7 вліво, 7 вправо. Треба чекати документацію. Далі поїхали, значить, конструюємо свою модель, передаємо ті параметри, які ми придумали, яку ми хочемо розмірність вектора, яку ми хочемо кількість відсікання. І от відповідно я казав, що вортовек він проходить в два етапи. Ми спочатку першим проходом будуємо vocabulary. Ми реально можемо того одним методом все зробити, але я хотів для більшої наочності розділити це на два етапи. Що ми спочатку проходимо по корпусу і будуємо словник, тобто реально вортовек він що робить? Дивиться, які є різні слова в тексті, і будує з них хеш-таблицю, яка мапить слово в вектор із 300 компонентів. От відповідно, побудував я vocabulary, і ми побачили, що в Джорджа Мартіна є 17 тисяч різних слів в книжці. Прикольно. Ну, значить, пунктуація може бути і слово форми насправді. Да. З них, напевно, 7 тисяч головних героїв. Так, ні. Розхід великий. Ну і плюс, що слово форми, минулі часи, пунктуація, це теж окремі слова, тому там насправді вокабуляр самої книжки може бути десь 1005-7. До речі, можна таку статистику звідси тепер взяти? Хто з них головні герої, скільки їх там в тих словах? Була. Я дивився статтю, коли пробували по одній книжці, по Storm of Swords, по-моєму, чи по Clash of Kings, визначати, хто головний. Можна. На Хосині давно було. Думаю, ти маєш мене, тож там визначили, що Кірін головний персонаж. Так, значить, от. Побудували ми vocabulary, і тепер другий етап — це взяти і натренувати ці вортовеки. Тобто ми вже маємо готове vocabulary. Оця штука може там порохтіти секунд 30, хвилин, в залежності від потужності комп'ютера. У мене, десь там секунд вроді за 30-40 тренувалось. Потренувалось, можна зберегти оце в бінарник якийсь, щоб потім можна було підгрузити ваги моделі з файлу і натренувати її наново. Тобто я насправді оцю от штуку постараюсь вам скинути в дистрибутивах, щоб можна було просто собі не тренувати вортовек наново, а взяти завантажити готові ваги з файла, щоб вже готова сіточка вже була піднята із АМ. Ось це насправді так вона і робиться. Так, це бібліотека Джинсін, якщо що, просто для вортовек. Ось, значить, ми натренували модель, але в нас є, вона у нас має розмірність 300 компонентів на слово. Тому якщо ми хочемо намалювати ці слова на площині, тобто намалювати їх точечками на екрані, ми не можемо візуалізувати 300-вимірний простір на екрані, ну, типа на площині. Тому ми зараз ми використаємо ще один алгоритм машинного навчання, який починається редакшн,
щоб стиснути ці 300 вимірів в два. Щоб ми стиснули 300 вимір і снова в двох вимірів. З надією, що вони нам подобаються. На цьому трохи інформації можна вправити, але близько змогли вибрати. Я використав модель DSNE, Stochastic Neighboring Banding, тобто це якраз модель Dimensionality Reduction, яка приділяє увагу і збереження сусідськості. Тобто я сказав, на ось тобі датасет, тобто типовий unsupervised learning, я кажу, на тобі датасет, мене не хвилює, скомпресую його до двохвимірного простору, роби як хоче. Ось, тепер ми отримали відповідно двох. Ось це саме тренування KSNE, воно отримується трошки довше, ніж вартувати, але десь разом в три довше, ми хвилини 2-3 повертіло. Компресію цих 300 вимірів 2D. І тепер ми маємо реально готовий датасет, де ми для кожного слова маємо його координати X, Y на якійсь площині. Тепер ми беремо, робимо старт, вже засоби візуалізації, там відбувається, робимо пандус датапрайм. Ось, тобто отаке от приблизно після компресії в нас вийшло, що ми маємо якісь слова із книжки, і ми маємо координати X і Y в цьому компресованому просторі. І тепер беремо і їх малюємо. Тобто ось це у нас така вийшла хмара для всіх отих 17 тисяч слів рекурсорів, після до рекламені. Тепер ми беремо і пробуємо це. Треба попробувати подивитися на якісь скупчення. Може, серед цієї хмарки є якісь дуже цікаві семантичні скупчення, які нам дадуть прикольні якісь інсайти по розумінню цієї книжки. Тобто я попробував, потикав квадратиками там різні скупчення, і кілька мене зацікавили реально. От, наприклад, якщо візуалізувати ось такий от. Хто читав повну книжку, то знаєте, що в цій королівській стражі, типу ці семеро лицарів, які охороняють короля, там, взагалі в книжці персонажів десь разу півтора більше, ніж в серіалі. Серіал зробив свого року Dimensionality Reduction, кількість персонажів пооб'єднували в один. Але реально, я побачив таку групу точок, що всі люди, які були в Кінгсгард, в королівській варті, вони опинились поруч на цьому веб-представленні, що от сам Веркладєн, він був для короля Чофрі, був Осмонд Кеттл Блек і Айріс Охард, це з книжки персонажів, Мен Деломар так само з книжки персонажів, Ілін Пейн, ось Ілін і Пейн поруч, Осмонд і Кеттл Блек поруч, Лорас. Що прикольно, що це охоронці, які служили різним королям, але вони опинились в книжці поруч. Тобто реально, Варісен служив одним королям, Осмонд Кеттл Блек служив там іншому королю. І вони реально, люди, які служили в різний час різним королям, вони опинились в одному скупченні точки, тобто представлення. Друга штучка, що я побачив кластер, який відповідає за їжу, за продукти і за способи приготування. І разом із цими способами приготування я недалеко від слова росту побачив короля Айріса Таргаріена, який спалював своїх пітерів. Такий чорному губу на просині. Тобто реально, все їжа і все способи приготування йдуть раптом на кінець. І основний кухар. Близько до слова росту. Шеф. Ось. Тепер я попробував побавитись в оті лінійності, в оті суми і різниці векторів. Тобто те, що там Ейнштейн мінус вчені плюс Месі дорівнює це. Я пробував взяти. Ось, базова квері, яку ми можемо робити, знайди мені найближчі слова до нашого слова. Тобто воно реально взяло цю точечку в 300-вимірному слові і знайшло найближчі до неї точечки. Ми побачили, що до старта найближче Едер, Вінтерфелл, його дитина, чи брат, його сестра, його син, спойлер, що з ним стало, тобто навіть спойлери трошки змінили на фортувати, що його символ – це вовк, що в нього була якась спільність, він, наприклад, був в дитинстві Едер Старк, він був в Джонарі на навчанні. От його брат. Тобто реально близьких персонажів і близьких термінів в книжці, вони реально опинились близько на термін Старк. Навіть хронологія, просто тепер, якщо взяти інші сімейства королів, то реально, якщо взяти оцих наших драконів, то реально от Ерис, Unworthy, Cruel, Mad, Бегер, там ще був такий король, один із них, кого ми назвали королем Жокроком, так? Тепер, якщо взяти Вовка, от воно познаходило дітей Старків, в яких були ручні ці вовки.
От її слова, які, ну там слово white, напевно, не дуже непонятно, хіба що ж там Вов Джона Сноу закризнувся. Оце трошки не дуже споріднене слово Кренедмен, це ті Джорджіні Ріди, їх назвали лягушатники, то вони хіба що опинилися в цьому просторі через те, що вони там разом взяли їх. Але реально більшість цих близьких слів, вони реально по сюжету книжки є доволі сумісні з тим, що подарують. Тепер за цими лінійними філошами. Я попробував Старк відняти Вінтерфелл плюс Рідберан, отримав Талі. Від Джеймі відняв меч, додав вино, отримав Тіріон. Тобто Джеймі відноситься до меча, так як Тіріон до вина. Від Арії її улюбленицю додаєте. Значить, замінити Арія плюс Німерія мінус Німерія плюс дракони дорівнює Дениса. Тобто, реально, можна, якщо ви з цим ще посидіти побавитись, можна там таких асоціацій намайнити ще купу. Це таких три, які я попробував, мені сподобалось. Це результат, який нам видасть Lightning Recall Location. Ми його просимо розділити, наприклад, на 20 тем, він нам дасть 20 тем і композицію кожної теми, тобто ключові слова кожних тем. І ми потім йому можемо дати цій LDA-моделі, дати невідоме речення, і вона скаже, наскільки це речення відноситься до інших тем. Тобто, що ми зараз зробимо? Я маю датасет на награблених коментарів із постів Доу. Багатенько, десь може штук 600 топіків Доу я награблив коментарів із них. Навчимо LDA на цих коментарях, відповідно вона видасть перелік тем. І ми потім подивимось, наскільки кожен пост складається з кожної теми. Тобто ми, наприклад, ткнувши в пост дівчат і дівчат, побачимо, що він складається на 90% з теми про дівчат і стосунок. Ткнемо в пост про, наприклад, там, про якусь зраду, побачимо, що там складається із зради, податків і кораблі. Ну, коротше, якось так. Дівушка здесь. Ну, та сама шапка, що у нас була, імпорти всяких модулів. Готуємо корпус. Тобто, знову ж таки, починається задача з того, що ми готуємо корпус. Ми з текстешок вичитуємо купу тексту. Тільки тут єдина, яка є річ, що нам не треба всі тексти схоплювати в один корпус, нам треба дати LDA масив документів. Тобто ми матимемо всі коменти з одного топіка, всі коменти з одного поста окремим елементом масиву, всі коменти з другого поста окремим елементом масиву. Ми даємо LDA корпус документів. То відповідно документ у нас буде це пост доу з коментами, а ми маємо ще коменти. Отут вже починається, значить, DLDA, тут треба трошки зробити перепроцеси наших даних. Значить, оскільки він в нас буде враховувати частоти слів, які вкладаються в цих коментах, і на основі них моделювати топіки, то нам треба трошки зменшити зоопарк серед наших слів, тому що я вперше, коли без жодного перепроцесу запустив це тренування, воно мені змоделювало топіки як «Спасибо, конечно, да, почему…» Другий топік «Спасибо, нет, конечно, почему, вот, деньги». Третій «Спасибо, нет, почему, конечно, конечно, вот, да». Тобто, відповідно, нам треба оці зайві слова, які ми несуть семантичного навантаження, а лише виступають в ролі сполучників, нам треба їх повикидати. І для цього є або в NLTK, або десь в північному доступі такі масиви стоп-вордів. Тобто стоп-ворди — це різні там прийменники, ці займенники, прийменники, які не несуть семантичного значення, які можна безпечно вибрати. Для LDA, оскільки ми не будуємо language модель, нам не треба генерувати текст, а нам треба просто розділити текст на топіки і мати ключові слова по кожних топіках, ми можемо дозволити собі всі стоп-ворди повикидати. Відповідно, я сформував список десь так із там, пару тисяч цих стоп-вордів для англійської, російської, української, бо в нас коментар на довгі українські мови, в основному російська найбільше, але стоп-ворди я включав з усіх трьох мов. Англійської, російської, української. 300 слів, пардон. 300 слів. Ось. Ні, це тільки з англійської стоп-вордка. Англійської 300, я ще ходив до штукової, думаю, російської, української. Ну, знову ж таки, токенайзер, розбиваємо на токени.
застосовуємо стемпер. Тобто, мало того, що викидали стоп-ворди, нам ще треба позводити дієслова до інфінітивів, іменники до зимового відмінку. Тому я взяв за НЛТК російськомовний стемпер, і мало того, що ми повикидали стоп-ворди, я ще застемпер всі слова. Тобто, ну, воно українські слова могло трохи покоцати, але то не страшно. Ми займаємося топ-як моделінгом, а не контекст-декларацією. От, відповідно, далі вже. Тобто це пішов, тобто це був весь припроцесинг. Тобто ми вичитали всі тексти з коментарями, ми викидали стоп-ворди, постемили всі слова і ну, токенізували їх на окремий лексем. Так. Ну, далі це вже пішов сам бойлерплейт самого цього самого ідеї. Тобто ми будуємо об'єкт дікшенер, будуємо об'єкт корпус. От, тренування самої моделі, її випадково входимо в бандам, бо я не хотів, щоб ми перетримували цей час. Ось, тобто ми кажемо, натренуй мені ось такий от корпус, натренуйся на ось такому корпусі, на 18 топіків. Я так само експериментально підібрав, я пробував 25 топіків, 20, 30 топіків, на більшому мірі здатку додали з 18 на топіків. Тобто я прошу розділити корпус на 18 топіків. Ну і там 70 ітерацій, тобто воно використовує ітеративний метод оптимізації, типу ітеративний метод мінімізації цього objective function. Я так дивився, що 70 ітерацій, тому було нормально для того, щоб навчити цю модель. От, і відповідно, у нас є топік. Давайте я на фантапі зроблю зараз. Завантажую її. Я зараз на фантапі. Розпущу весь цей скрипт, весь набір. Воно зараз тут трошки повисить, воно буде стемити трохи довгенько слово цікавий. Стемити слово. Там все доволі великий, там десь може 100 тисяч через так. Стемити трохи довго. Але наша задача, що ми значить, підготували текст. Попросили LDA розділити нам цей текст на 18 топіків. І ми відповідно побачимо зараз, після цього, як це допрацює, ми побачимо, які воно топіки нам повивчало. Тобто воно нам видасть, ми попросили розділити 18 топіків, воно відповідно дасть нам 18 елементів і включили слова по кожному топіку. Слова застемлені, тому ми можемо бути покоцані, пам'ятаємо про це. Перше, продукт, подкаст, бізнес, фізик, коуч і рівна продукту. Не знаю, як назвати цю тему. Значить, наступний крок буде це для кожної теми, так аби нам легше було запитати, це придумати якусь інтерпретацію цієї теми, назвати якимось тим терміном. Я її назвав бізнес один, я не знаю, як назвати цю тему. Друге. Налог, налогов, доход, єдин, плат, счет, добр, груп, фоб. Це явно про податки. Можемо назвати цю тему Texas. Курс Java, іщу роботу, про менторинг можна, менторинг або навчання. Бокс, white, тестинг, плек, автоматизація, явно про QA. Ніфіга собі. Телефон, мошенник, карта, монітор, номер, деньги, про фронт якийсь, про мошенник. Знайшов роботу. Мов, український язик, хабр, явно якесь мовне питання, щось пов'язане з Україною. Шах, хорош, академіка, стандартні курси. Компанія, проект, робота, рекрутер, команда, спеціаліст, теж не ясно, напевно, щось таке про туди рекрутер. Може рекрутинг. Може рекрутинг. Рекрутер, вуз, дава, сталкивайся, корупція в вузах. Корупція в вузах. О, моє улюблене. Страна, Україна, дорога, робота, плата, люди, шума, говорять, машина. Тобто я говорю щось про рівень життя, про зраду і про характер. Банк, карта, деньги, приват, счет, комісія, кешфлоу. Алгоритм, сценарій, дерево, хіпстер. Ну щось, напевно, про алгоритми або про якісь скіли. Типу, віза, документ, Україна, ЗП, Польща, робота. Це точно трактор, так. Продукт, бот, компанія, аукціонс, продуктова, новий корпоратив, комунізм. Тобто якийсь аукціонс, продукт, стартап, щось таке. Ну так,
якусь резюме. О, до речі, оце воно застемило слово геї. Я точно не знаю, про слово геї. Права геїв, люди, парад написав. Це, коротше, якесь питання публічної моралі. Оце. Тут було гей, права, робота, люди, вопрос, парад. Тобто це якась тема можна назвати моралі. Україна, страна, воєн, вопрос, війна, Україна, Росія, закон, думаю, зділа. Тобто щось про війну, про політику. Робота, проект, код, робота, язик, програміст, вопрос, дані, ну тож, деякі дають. Дівушка, мужчина, парень, друг, женщина, отношення, чоловік, люб, тем, говор. Явно просто сумки. То 17 місце. Так, так. А що то за це? Тепер, знаєш, я понад... Де? Коефіцієнти. Це коефіцієнт входження оцього терміну в цю тему. Значить, для того, щоб тепер ми візьмемо і класифікуємо наші, ну, типу, ми проженемо по наших топіках, подивимось, яка є, який є якісний склад кожного цього топіка, на якому ми навчилися. Ми подивимося, наскільки кожен з наших топіків складається із цих тем. Тобто я для цього, щоб то було легше інтерпретувати, я назвав ці теми словами, тобто я для наших 18 тем придумав 18 слів, як коротко назвати. Тобто, пам'ятаю, у нас було політика, стосунки, рекрутмент, корупція в вузах, дороги, машини, рівень життя, кешфлоу, вивід з карти на карту Приватбанка, от таке. Транспорт, моральні права, QA, мошенничество, ментик. Офігенно у нас світі. І тепер роздруковуємо кожну. Де моє? А, LDA model, а не LDA model big. А, стоп, у мене чомусь стара ця. У мене стара. Та дума. У мене трошки стара версія ноутбука, цікаво, чому я все. Зараз, одну секунду. Я зроблю ось таку. Ось. Перемаємо, ну це в мене службова назва кожного поста на долу. І ми бачимо якісний склад, наскільки кожен пост складається із певних тем. От дивимося, один пост складається із мошенничества, рекрутменту, бізнесу, коду. Ну то щось таке не дуже зрозуміло. А можеш відкрити якийсь постів чисто так? Зараз відкриємо. От. Оце, до речі, явно якийсь срач в коментах. Україна, дороги, умови життя, кешфлоу, трактор. А тут, але бачите, тут є пробіліки, що типу, воно все-таки, напевно, говорили про код, а західніли про код. Ну, я знову ж таки припускаю, що це може не дуже прикольний поділ на теми, тому що тема код щось. Ну, хоча, може, це навіть добре. А можна все-таки про код ще трохи говорить. Можна зразу сортувати по входженню? Можна. У мене просто в ході цього не було. Сюди можна на цих підходити. Теж якась пішла велика дискусія. Тобто і про податки, і про менторинг. Це один пост. Водом починається і закінчується. Так, на податку просто можуть з маленьким відсотком, то на 1% це не дуже знаючи штука. Або не дуже хороший поділ на теми, що я теж припускаю, бо реально цього теми код її багато. Ну хоча, може це навіть тіше. З цього завжди починалося. Так, починається про код, закінчується. Теоретично, Generation мав би щось цікаве видавати. Просто якийсь код на дорозі і так далі. Ну воно просто, я пробував, тренував на цих коментах рекурентну сітку, і воно як видавало групу з двох-трьох внятних слів, але врешті воно не вкладалося. Тобто, реально... Це алгоритм стійкий, тобто, якщо ви зараз його запустите, буде інтересант і ні, в нього рандомна ініціалізація, тому я рандом сіт зафіксував на початку. Там була стрічка, яка фіксувала рандом сіт перед запуском коду. Тобто там багато взагалі машинних алгоритмах фігурує рандомна ініціалізація або ваг, або якогось початкового стану, тому якщо ми хочемо при ресерчі відтворювання результату, то треба фіксувати рандом сіт. Або дивитись, чи наша модель не приймає якісь додаткові параметри, типу рандом сіт, з якими отримати. Бо реально, я трошки насправді протупив із реалізацією вектувека на гіперстолі, бо
для того, щоб воно відтворилось, їй треба буде вам завантажувати з файлами, тренувати наново. Бо я насправді зафіксував рандом сід, але натренувався на багатьох ядрах. А реально треба було тренуватися на одному ядрі. Бо якщо розпоралися на кілька ядер, там хронологія відповідно порушилась, і при різних запусках на різних ядрах воно по-різному швидко працює. Тому я зафіксував рандом сід, але забув прив'язати тренування тільки до одного ядра процесу. Тому для того, щоб відтворити ті самі кластери, які в мене були, то треба буде грузити бінарник із файлів. Якщо ми від того сідаємо, ми отримаємо зовсім інші дані, по суті, так? В принципі, я думаю, ми отримаємо плюс-мінус то саме. Тобто, ми, може, десь там кілька ключових слів десь не будемо вкладати, але я думаю, що результат ми мали би очікувати приблизно такий. А як зробити так, щоб зафіксувати більш-менш той результат? Тренуватись на мало тем. Тобто, по суті, великий кількість тем для NDA – це оверфітінг своєї. Тобто, йому легше визубрити кусочки якісь тексту, коли є величезна кількість тем, ніж пробувати вняти їх роздяти. Тобто тут, як для Supervised Learning, у нас було більше ваг, більше нейронів, більше леєрів, більше стадіс, тобто саме більша кількість топіків, це більша ймовірність оверфітінгу. Тобто, що... Або щоб ці теми були абсолютно різні, тоді йому легше буде їх подивити. Тут насправді да, задача співмірна із підбором кількості К для кінець кластеризації, що наше знання про К може виходити або знання предметної області, наприклад, якщо ми прикинемо про скільки різних речей надовго говорить, або можна будувати графік якоїсь тратематичної відстані, і подивитися, де в цього графіка колінку з'являється. Тобто, якщо він десь різко починає переломлюватись і не йти вниз, зайти вправо, то тоді це може бути хороша точка для кількості. Або використовували Сіборм чи Скіпграм зараз? Тут не було графіки, по-моєму, а для гриб-столів Сіборм. Зараз я, давайте я гляну якийсь кусочок тексту із датасету. Ой, це не тому. Так, там клік у нас треба, наприклад, щось таке. Ось є там 103.31. Ось коменти. Щось про найм квартири. Зараз. Сидіть, я тема. Сам текст останній почався. Ні, тихо команди. Тихо команди. Це вже стендап? А? Ні, це просто при... Якщо сажитель, хорошо. Так, це просто я що зробив? Я наймав... І тут, по суті, два їхні процеси. Я після кроулінгу повикидав зайві символи, тобто всякі смайлики, емоджі. Прилів до ловеркейсу, щоб не було реально різниці. Ну, реально, якийсь текст про зйом квартири. У мене такого топіка, правда, не було. Але, може, там воно подивимося, до речі, на що воно розділило. Тобто це у нас є датасет 103.31. Да, там було щось про дівчат? Так, дивимося. Наше знімати квартиру. Там було 103.31. Де там код? Оце, в принципі, могло бути релевантно, тобто от воно да, чомусь код оцей вийшов. Код все рівно 0,5. Relationships 14% і житлові умови 19%. Тобто реально, все-таки про квартиру воно щось прошарило, що ми говоримо про умови проживання в Україні. Я називаю її Road Scars, але це living conditions. Окей, дякую за увагу.